Якщо ворога викинули з гри, ніщо не завадить йому створити свою власну. Це програма «Доказ» з Олексієм Шевчуком, і сьогодні ми почуємо різні думки, полярні позиції, але вирішальним аргументом буде доказ. Мінські домовленості. Чи виконуються? Донбас не наш, війна триває. Що хоче Російська Федерація? Як Російська Федерація буде користуватися тими виборчими перегонами, які нас очікують? І що, власне, будуть обіцяти політики Російській Федерації як агресору? І взагалі, чи будуть? Про це все сьогодні в нашій програмі. Замість найманих бійців – армія ботів в інтернеті. Замість зброї – чорний капітал. Напередодні виборів Росія змінює тактику і готується захоплювати не території, а місця в українському парламенті. Її ключова мета – це заведення до парламенту проросійських сил з метою подальшого блокування євроатлантичного курсу країни. Експерти кажуть, щоб досягти мети, Кремль використовує пропаганду в російських ЗМІ, своїх людей у парламенті, армію ботів у соцмережах і тіньові гроші. Які схеми агресора вже працюють? І чи готова Україна давати їм відсіч? З'ясовує програма «Доказ». Пропаганда у проросійських ЗМІ. В різних регіонах від 5 до 11% українців дивляться російські телеканали, російські новини. І цьому є підтвердження, що частка новин про Україну на російських каналах постійно збільшується. І останні ток-шоу там частка становить вже понад 50%. Кібератаки та армія ботів. Ми бачили, як Росія впливала на вибори в Сполучених Штатах. Там більше кібератаки використовувалися для дискредитації той чи іної політичної сили. Ми спомнимо, був взломан сервер демократів, оттуда була утечка даних, і це стало проблемою для Хіларі Клінтон. В общем-то, возможно, частично где-то это сыграло на понижение ее электоральных рейтингов. Фінансування свого кандидата. Ні для кого не секрет, що окремі бідні кандидати чи бідні політичні сили їхали на оглядини до Москви і пізніше поверталися із готовими бюджетами, які можна було використовувати під час виборів. Хто міг їздити на оглядини до Кремля? Ставка номер один для росіян – це, очевидно, опозиційний блок «За життя». І саме туди зібрані всі адепти та «Руского міра», починаючи від Медведчука, Бойко, Льовочкін, Рабінович, це найголовніша п'ята колона, яка є в Україні. Способи фінансування свого кандидата. Можна переводити криптовалюти і обналічувати їх тут, можна завозити просто долари кешем, можна договорюватися з місцевими бізнесменами, відправляти їм на счет, вони тут обналічують або наоборот видають свої. Щоб мінімізувати тіньовий потік капіталу, експерти пропонують зменшити суму, яку фізичні особи можуть переказувати на підтримку партій. Нині це понад 1,5 мільйона гривень. Кібератакам обіцяє ж протистояти СБУ. Нині створюють спеціальну робочу групу, яка відповідатиме за безпеку всіх електронних систем Центрвиборчкому. Гість програми Ігор Смішко, голова Служби безпеки України 2003-2005 роки і зараз один з учасників, власне, президентських перегонів. Ігорю, я вас дуже радий бачити, я вас дуже поважаю і... Почнемо з того, що перші ваші три слова, з якими ви входите в ці виборчі перегони. Три слова. Віра, правопорядок і перемога. Ми протягом тижня мали онлайн-голосування на нашому інтернет-порталі, і ви могли проголосувати і залишити вашу думку, до яких дій найперше вдаватиметься Росія під час президентської кампанії в Україні. Власне, результати такі. Військових диверсій вона буде хотіти 8%, економічних атак – 2%, розповсюдження фейків – 40%, фінансування політиків – 51%. Ви знаєте, я хотів би вас питати – ви кажете правопорядок. І от з того, що ми побачили згідно статистики, це диверсії, економічні атаки, розповсюдження фейків, фінансування політиків. Як майбутній президент Смішко буде боротися з цими штуками, які називаються, наприклад, розповсюдження фейків, економічні атаки, фінансування політиків, власне, з диверсіями іноземних
агентів іноземних країн. Як ви будете з цим боротися? Перш за все, треба оздоровити всю силову структуру нашої держави, яка, очевидно, як система, не здатна забезпечити ні внутрішню, ні зовнішню безпеку наразі. Причина в тому, що ми до цього йшли з 91-го року, фактично втрачаючи кращих професіоналів в силових структурах, спеціальних службах, які в першу чергу були під вогнем, позапартійні, професіонали фахові. Тому що коли політична система імітувала тільки демократію, а фактично це була кланова система, яка робила все можливе, щоб створити свою вертикаль і утриматись при владі за будь-який спосіб, одночасно збагачуючись за счет бюджету, ресурсів країни. Поступово ми прийшли до того, що у 2005 року, коли Ющенко ввів практику політичних призначень на силові структури, перед цим, не підготувавши захист аполітичних професіоналів, вони були незручні. Вони ж служили Конституцією і законам. Треба було зробити своїх, які були тільки би вождю підпорядковані, і його баченню. Це привело к тому, що Янукович вже навіть завів туди представників іноземних держав. І на сьогоднішній день ця система не тільки не вилюкована, вона фактично перетворилась на феодальні анклави, де певні політичні групи мають свої силові структури, які відстоюють тільки їх бізнесові і політичні інтереси. Служба безпеки України сьогодні взагалі існує як служба? Чи це... Вона, безумовно, існує. І треба, особливо під час війни, віддати належне, я завжди про це говорю, контррозвідувальній частині. Контррозвідувальна частина, взагалі, контррозвідка – це основа Служби безпеки. Вона в дуже важких умовах, але пробує стримувати агресію. Але, крім цього, там же є управління К, управління контррозвідувального захисту економіки держави, які фактично повинні були б займатися захистом внутрішньої безпеки держави, боротьбою з корупцією на вищих щаблях влади і з розкраданням бюджету і природних ресурсів України. Я не бачу жодних результатів по цим напрямкам. Більш того, наскільки мені відомо, ми повинні говорити відверто, я не впевнений, що на сьогоднішній день голова Служби безпеки, який є сьогодні єдиним, скажімо так, позапартійним професіоналом в силовому блокі, ну ще начальник Генерального штабу, всі інші – це політичні призначення, я не впевнений, що він призначає своїх заступників, і він має повноту керування ними. Служба підпорядкована політичному вищому керівництву. Тобто і... я вас правильно розумію, що фактично ви натякаєте, що президент і адміністрація президента сьогодні координують і курують Службу безпеки України? Я не тільки натякаю, я можу це стверджувати, тому що багато разів про це говорив. Наша політична система загальна хвора є. У нас роздвоєння є виконавчої гілки влади, президент і прем'єр. Вони розподілили функції, де всіх країнах світу в одному кулаку, і одна людина несе відповідальність за виконавчу гілку влади. Це дуже вигідно при нашій системі робити колективну безвідповідальність, хоча вся повнота влади знаходиться в адміністрації президента. І адміністрація президента, яка фактично, вона не прописана не в Конституції, не в законах, але вона має непрозору функціональні можливості керувати виконавчою гілкою влади, правоохоронною системою, але не маючи жодної відповідальності навіть перед Кримінальним кодексом за наслідки діяльності проти держави в цьому напрямку. Найбільші загрози для України сьогодні – які існують внутрішні і зовнішні. Давайте так, дві внутрішні, дві зовнішні загрози, найбільші. Внутрішня загроза номер один – це подальше збіднення, катастрофічне збіднення населення України з демографічним вимиранням. Вимиранням українців. А це перша проблема. Друга – внутрішня. Друга проблема внутрішня – це повністю зруйнована правоохоронна система,
де верховенство права практично не існує. Якщо у вас немає адміністративного чи фінансового ресурсу, люди є абсолютно беззахисті перед законом. Це... А можновладці зробили собі в законодавстві такі діри, що практично, якщо він при владі або з грошми, його неможливо засудити навіть за скоєні злочини. Це дві внутрішні, дві зовнішні. Зовнішнє перше – це... Російська Федерація і нинішнє політичне керівництво визначило українське питання номер один для доказу своєї величі як держави. Всесвітньої, світової величі? А для них статус світової держави починається для свого населення навіть це довести. З того, що українське питання вирішується в контексті, що це ж наш руський мір. Ми маємо ексклюзивне право на цей простір. І пам'ятаєте розсекречені розмови навіть Єльцина з Клінтоном? Дайте нам Європу. Я мовчу вже про Україну. Тобто агресор до певної міри, порушивши міжнародне законодавство, забравши Крим, частину нашої території, він безкараний. І він може піти настільки далеко, наскільки ми йому це дозволимо. Я попереджав, що ми будемо з вами на кожну відповідь мати статистику, дані, графіки, тому що програма називається «Докази», ми приводимо конкретні факти. Я хотів би, щоб ми зараз подивилися з вами найбільші загрози для України. Студія. На думку українців, найактуальнішими загрозами для країни є масовий виїзд українців за кордон – 55%, економічний занепад – 52%, зубожіння населення – 47%, девальвація гривні, інфляція – 39%, велика війна з Росією – 35%. Ось, власне, такими вважають найбільші загрози сьогодні пересічні наші українці і громадяни. Скажіть мені, будь ласка, ви заходите в передвиборчі перегони сьогодні. З якими основними тезами вашої передвиборчої програми мені було варто ознайомитися, і ви б хотіли ознайомити українців. От сьогодні основні тези для простого громадянина. Чим ви відрізняєтесь від, я питаю відверто, від Зеленського, від Порошенка, від Тимошенко, від Наливайченка, від Тарути? Три тези, якими ви є унікальним, наприклад. Це судити не мені, а виборцям. Але для того, щоб виконувати, згідно з Конституцією, повноваження Верховного Головнокомандувача, перше, це потрібно прекрасно знати військову систему нашої держави і 24 години на добу бути готовими, як Верховний Командувач, прийняти на себе особисте рішення, яке ніхто за тебе по Конституції законом прийняти не може. Тобто ви готові нести персональну відповідальність. Я цього ще не чув від жодного кандидата про персональну відповідальність. Друге. Верховний Головнокомандувач може бути тільки один. І друге. Тільки він несе персональну відповідальність. Друге. Людина в країні, яка б'є рекорди по корупції політичної системи, яка з'їдає фактично наш бюджет і руйнує економіку і приводить до збіднення населення, повинен знати, як відновити правоохоронну систему, відразу привести туди ще залишившися професійні кадри, позапартійні, які не належать жодному із кланів олігархічно-політичному, для того, щоб відновити верховенство права. Від цього і економіка буде залежати, і збіднення населення. Не є це ризиком створення поліцейської держави? Чи нема тут прихованої мети створити поліцейську державу? У нас це неможливо навіть апріорі. Згідно з законами, які в нас сьогодні прописані в нашій країні, там стільки дірок для того, щоб ця ж кланово-олігархічна система всі ці роки вносила зміни в законодавство. Вони з 2005 року дуже зруйнували його. Де фактично це величезні треба зусилля по закону зробити для того, щоб зло було покаране, яке вже здійснено. А поліцейська держава – це абсолютно інше. Це авторитарна диктатура, яка фактично у нас на сьогоднішній день вже існує.
В нас на сьогоднішній день Міністерство внутрішніх справ, якщо ви порівняєте з Збройними силами, воно краще фінансується, ніж Збройні сили, які ведуть бойові дії. І третя теза, ваш постулат, з яким ви заходите в виборчі переговори. Третя – це негайне системне вирішення, яку економічну модель, а саме індустріальну модель розвідка, повинна мати Україна. Україна повинна зупинитися, переходити в категорію третього світу, відкривши повністю свої ринки, не ставлячи на мету зберегти високі технології і їх придбати, не створюючи робочі місця, не створюючи соціально-економічну базу для демократії, середній клас. 50% повинно бути в країні середнього класу. Без цього ми не збудуємо правову державу. Середній клас – це не тільки малий і середній бізнес. Це високооплачуємі службовці, військовослужбовці, лікарі, вчителі, виховательки. Це пенсіонери, які віддали своє життя. Це всі ті, хто вже заплатив, ветерани, чорнобильці, які вже заплатили своїм життям і здоров'ям за велич цієї держави. Молодь. Молоді треба дати можливість чесно працювати, робочі місця. Вони самі по себе подбають. Якщо ми не зробимо критичну масу середнього класу, я б хотів, щоб мою програму дійсно вважали гімном середньому класу. Ми не зможемо створити міцну державу, об яку навіть така агресор держави, як Росія, не змогла б нічого зробити. Я мав з вами першу зустріч, коли в нас був формат один на один. Зараз програма дещо змінилася, і я вас попереджав, що вас очікує другий гість, експерт, який буде вас критикувати, ставити гострі питання разом зі мною і піддавати сумніву деякі ваші тези. Тому я вимушений запросити, і дуже радий запросити, політика, народного депутата Володимира Стритовича. Він має зараз з'явитися в нашій студії, і ми продовжимо. «232 голоси за» і Верховна Рада каже «ні» російським спостерігачам на українських виборах. Депутати внесли зміни до виборчого законодавства і заборонили громадянам країни-агресорки бути у складі моніторингових місій таких організацій, як Парламентська асамблея Ради Європи та ОБСЄ. Нам достатньо того, щоб наші вибори признавала Європа, Сполучені Штати Америки, інші країни цивілізованого світу. Країна-агресор, яка вбиває, грабує нашу Україну, нам не потрібно в якості спостерігача. Вірменські спостерігачі не їдуть в Азербайджан, а азербайджанські – в Вірменію, тому що ці країни перебувають у стані конфлікту. Таке рішення Києва розкритикували в ОБСЄ і зазначили, що заборона в'їзду російських дозорців суперечить міжнародним принципам наглядового процесу за виборами. Рішення відмовити у можливості акредитації громадянам однієї держави-учасниці не має прецеденту і суперечить зобов'язанням запрошувати спостерігачів з будь-яких інших держав-учасниць ОБСЄ, які можуть побажати спостерігати за ходом виборів в тій мірі, в якій це дозволено законом. Спецпредставник США Курт Волкер спочатку заступився за росіян, проте пізніше у своєму твіттері додав: «Треба пам'ятати, що Росія є агресором в Україні, а отже зауваження України щодо безпеки дуже реальні». В той час Москва заявила, що не відправлятиме довготермінових спостерігачів на вибори в Україну. А от короткотермінові 31 березня приїдуть. Російська сторона має намір використовувати своє право брати участь у міжнародному спостереженні за виборами в іншій державі-учасниці ОБСЄ, в цьому разі в Україні. Раніше голова МЗС Павло Клімкін заявив, що Україна ні за яких умов не буде приймати заявки про реєстрацію російських наглядачів на президентські вибори. Основна місія ОБСЄ із 17 осіб розпочала роботу 6 лютого. У день виборів в Україну планує приїхати ще 750 короткотермінових спостерігачів. Радий вітати нашого другого гостя, політика, народного депутата багатьох скликань Володимира Стритовича. Я дуже довго хотів вас запросити в цю студію, тому що іноді не вистачає експертного політика, людини, яка писала нормативні акти, яка їх створювала. Але питання сьогодні трішки навіть з міжнародним відтінком. Ваша персональна думка, чи буде Російська Федерація втручатися в
виборчі перегони, які будуть відбуватися на території нашої країни? Не і буде, в який спосіб? Не буде, а втручається. Вже? Так, ви ж соціологію показали перед початком, і там 51% зазначено на підтримку підкуп політиків. І це кореспондується з тим рішенням, що 350 мільйонів доларів виділено на ці цілі. На кого ж вони підуть, якщо вони в державному бюджеті закладені, то відповідно, якщо хтось запалює зірки, то комусь це потрібно, правильно? Якщо хтось виділяє кошти, то це неодмінно знайде свого адресата. Можемо навіть погадати, да? І чітко сказати, куди вони можуть піти. Хто баражирує літаком до Москви, хто з Москви перелітає на Сочі. Одна з користувачів, Висоцька Тетяна, пише, що літак, який належить Медведчуку, піднявся з аеропорту і вилетів, взяв курс на Сочі. Тепер перелітає в Москву. Значить, хтось здійснює інтенсивне баражування, тільки в нас немає відповідної служби, да, яка б це все відслідковувала і вказувала б нам би, хто з ким де зустрічався і хто літав. Але я думаю, це попереду. Тобто, фактично, ми можемо сказати, що буде і підкуп виборців, буде і свій кандидат. Хто є сьогодні звичайно, кандидатом? Важко сказати. Після того, коли поділилися Вілкули з Бойком, який об'єднався з Рабіновичем, я думаю, що там десь у цих двох половинках знаходиться голка Кащея. Яєчко, да? Де знаходиться голка Кащея смертно. Але ми побачимо зараз по риториці, давайте дочекаємося дебатів, будемо говорити, хоча сьогодні гасло, наприклад, війни не буде, яке стоїть на сіті лайтів, ну, звичайно, а що буде? Да? А далі не сказано, що буде. Вічний мир з Росією, буде мир, а війни не буде, знаєте, це дуже добре, да? Половинку ми сказали, війни не буде. А що буде на замін? Капітуляція, да? Парад в Києві іноземних військ. Що буде? І ось тут треба шукати далі, що стоїть після коми. І наше завдання зараз не помилитися виборцю для того, щоб чітко розрізнити зерно від полови. Де нас ведуть манівцям? Інформаційна війна, інформаційні атаки. Ми зайшли в 21 сторіччя. Фактично, сьогодні можна зробити багато за відсутності автомату чи танків чи мінометів. Сьогодні можна все зробити натисканням однієї кнопки. І ми побачили віруси, комп'ютерні програми. Україна сьогодні готова до інформаційної війни, до кібератаки. Сьогодні Україна зможе це пережити? Чи Україні краще залишитися ось цим паперовим, дозволити, я скажу, дефективним, неандертальським голосуванням папірцями. Ну, Естонія вже давним-давно винайшла цифровий підпис, нічого не потрібно. Сидиш вдома, поставив, через 2 години в тебе президент, і ніхто то не оскаржує. От скажіть, готова сьогодні Україна взагалі до того, щоб війти в інформаційний простір 21-го сторіччя? Знаєте, останні 5 років я читаю на англійській мові лекції, як професор Національного університету нашого Тараса Шевченка в Київському Інституті міжнародних відносин про інформаційні війни, спеціальні психологічні операції, теорія і досвід Сполучених Штатів, Росії і Китаю. Це вже аксіома для всіх країн світу. Часто про це говорю. 3 елементи державної сили – економіка, військова, політико-дипломатична, інформаційна. Інформаційна зараз – це синергія. Інформацію можна без цих 3 складових розкласти так супротивника. Можна так дестабілізувати ситуацію України. Можна зруйнувати історію, думки. Можна зробити зневірення населення у можливості мати державу. Фактично наш опонент і агресор, його основна теза, що українці не здатні збудувати свою державу. І вони працюють, Russia Today, це бюджет більше, ніж Збройні Сили. Вони створили, подивіться, фільми, як вони перекроїли всю історію, де вони Володимира Великого зробили своїм князем, де Ярослав – це їх також князь, де президент Путін приїжджає в Францію і говорить про те, що наша королева Анна – це родичка. А де наша контратака? Де наші фільми, наші серіали? Де наша агресивна політика, в тому числі і в Західній Європі, щоб розповісти, Русь – це є Україна, це метрополія стародавньої імперії. То колишні залежні території, які ми дали все, ми зовсім не ведемо.
держава взагалі з цього самоусунулась. Вона навіть закриває очі на це. У нас таке видання, як газета «День», публікує історичні книги, а спонсори збираються по копійки, щоб держава самоусунулась від цього. Це величезна проблема. Ви маєте абсолютну рацію. Поки ми не перейдемо в наступ на інформаційному фронті, поки держава системно не стане за цим, ми весь час будемо програвати. Я підготував. Ви відчуваєте. Ми з вами один одного добре відчуваємо. Я підготував разом з командою ті фейки, які розповсюджує сьогодні Російська Федерація в інформаційному полі. Я радий би подивитися. Студія, покажіть, будь ласка. Які інформаційні фейки Росія поширює проти України? Збройні сили України, Нацгвардія та добровільці знищують населення Донбасу. Україна порушує Мінські домовленості. Збройні сили України готуються до штурму Донецька. Війська НАТО беруть участь у конфлікті на Донбасі. Євросоюз змусить Україну приймати мігрантів. Міжнародна спільнота визнає Крим російським. Населення голодує, замерзає, вимирає та втікає з України. Україна – країна майданів та розгулу радикалів. Україна – не самостійна держава, яка розпадається на частини. Українська економіка не виживе без торгівельних зв'язків з Росією. Володимире, ви майже десь два десятиріччя були в активній фазі Верховної Ради, коли там відбувалися історичні події. Зараз ви не приймаєте участь в цьому, я б сказав, би шабаші, але от все, що ви побачили, Україна – країна майданів, Україна – не самостійна держава, ось ці фейки, звідки вони виникають? Чому вони? Звідки? Ну не можна ж, правда, не можна ж придумати щось. Хтось же ж дав їм колись життя цим фейкам. Звідки вони виникають? Хто їх? Ну я не буду говорити те, що знають багато телеглядачів, що існує ціла фабрика підготовки таких фейків, і Росія їх фінансує для того, щоб знаходити слабкі місця, вузькі місця, скажімо, у нашій політиці. Наприклад, присутність наших співвітчизників, американців на Східному фронті, і в тому числі героїв, які полягли, і видати це, що це працює армія НАТО, воює на сході України. Да? Один елемент видають заявище. Це маніпулятивна технологія, і це все відомо. Коли вони виникли, коли вони зрозуміли, да, що Україна відривається, і з відходом України, імперії в первозданному вигляді, яка носила назву Радянський Союз, відновити неможливо. І тоді, в 2009, здається, чи 2008 році, 10 років назад, з'являється секретний план по тому, як покласти Україну на лопатки, і істеблішмент, Збройні сили, ФСБ, ГРУ почало шукати момент, а коли цю операцію розпочати, коли в момент, і от ця слабинка наша, яка виникла в результаті Майдану, да, коли ослабли державні інституції, коли Майдан стояв, вони скористалися швидко. Я, до речі, говорив про це аналітично, що зараз закінчиться Олімпіада в Сочі, вона закінчилась 24 числа, і Путін візьметься за Україну. Це було цілком зрозуміло. Мене не слухали. Кажу, люди добрі. Знаєте, був такий момент, коли бронетранспортери виїхали з місць розташування Чорноморського флоту, синхронно ДОПа і ГЕПа поїхали в Москву, зникли, і на Чонгарі поставили ці жуки. Я писав у Фейсбуці, люди, дивіться, нас чекає війна, тому що вони вийшли, вони показали свої наміри. На календарі було ніч 23-24 лютого. Розумієте? Якби в мене була можливість тоді достукатися до вищого керівництва, сказати, дивіться, хлопці, що робиться? Вони порушили Чорноморські угоди, вони порушили територіальну цілісність, козаки перекрили кордон, зникли два апологети, які кликали Новоросію в Харків. Для чого це все робиться? Значить, щось печеш, терміново треба вводити час ще, да? Треба вводити тривогу, алярм кричати, а цього не сталося. А от коли вони задохнулися з Одеським, да? Коли їх зупинили на лінії розмежування нинішній, треба що робити? Посіяти в українського свідомита, назвемо це таким словом, да, свідомого громадянина, спокій в душі і сказати, що це тимчасово, що держава – це нас, а вас там нічого не відбувається. Розумієте, таким чином підбивають і дуже багато, ну не багато, але є ще сьогодні, на превеликий жаль, в нашому свідомості, в тому числі серед інтелігенції, навіть в тому числі серед кандидатів президентів, ті, що вносять заставу за того, хто кричить і б'є протестувальника перед Подільським райвідділом. Це все явище одної ланки. Тому завдання медійного ресурсу, завдання патріотичних організацій, завдання свідомих політиків – говорити, люди, зрозумійте, у нас є велике благо в країні, в світі взагалі. 205 офіційно зареєстрованих держав.
а мов – 3 тисячі. Це означає, що 3 тисячі носіїв мови не мають своєї території. А ми, такі великі, да, в світі, да, ми одна з 200, що має свою територію. У нас немає другої держави, як євреїв. Немає, вони можуть поїхати на свою батьківщину. А нам свою державу треба робити. Що треба зробити, щоб зненавиділи державу? Писати про них неправду. І багато колег, мої, до речі, да, кажу, я дивлю «Спутник», Росія показує. Що, кажу, ви дивите «Спутник»? Да, а що, інтересно. Кажу, ви смітите свої мозки тим, що Соловйов каже з Кабєєва? Ви собі дозволяєте це робити? Викиньте з голови. А що, я аналізую. Кажу, ви знаєте, ви аналізуєте, а 25-м кадром вам в голову закрадається. Дійсно, вони правду, може, кажуть. Да? І вас вже зрушили з цієї площадочки, да, з цього трамплінчика, кладочки, де ви стоїте, і ви готові впасти у цю лоно російської пропаганди. Фейки про військову ситуацію, фейки про позиції українських військ, фейки про війну. Нещодавно був буквально нещодавно приклад. В мене, я не буду цього цуратися, це моя батьківщина, в мого батька залишилося майно в Луганській області, там сьогодні панує безлад. І от буквально нещодавно мені розказують, ти знаєш, в Ютубі вже розповсюджуються фільми «Ополченочка» і інші про те, що це ми на них напали. І це реально витрачаються гроші на цю медійну кампанію. Росія, як з цим боротися? Росія в спадкоємність від Радянського Союзу отримала всю машину агітації, пропаганди і проведення спеціальних психологічних операцій. В Москві є відомий військовий інститут, де три факультети. Два більш відомі, один – іноземні мови, другий – юридичний, а третій – це якраз спеціальні психологічні операції. Ви знаєте, що у нас? В Україні є випускники цього факультету, деякі навіть на каналах там зараз виступають. Я випадково подивився, і вони треновані для цих спеціальних психологічних операцій. Ви знаєте, що на початку бойових дій в Донецьку, я коли був в штаб-квартирі нашої воєнної розвідки, я побачив, і мене здивувало, що на рівні роти російської на окупованій території старший лейтенант кожний день по спеціальним психологічним операціям, він слідкував в інтернеті за всіми публікаціями, за радіоповідомленнями, і він розписував план на кожний день, які фейкові новини. Вони працюють системно, як машина, Міністерство оборони, Федеральна служба безпеки, Міністерство закордонних справ. У нас ми знаходимося в стані війни, яка більше, ніж Друга світова вже йде. Скажіть мені, хто у нас в уряді відповідає за системну роботу? Де у нас це створено в наших структурах? Тобто ми весь час програємо від нефаховості, від нерозуміння того... Почекайте. Ну, у нас же ж створили Міністерство інформаційної політики, Мінстець. Він навіть знімався зараз в фільмі «Крути 1918». У нас є... Я розумію вашу усмішку. У нас є Міністерство окупованих територій. Ну, в нас же ж ніби створені органи, які відповідають за цю ситуацію. Чи, може, просто ця ситуація вигідна? Розумієте, люди, які не підготовлені для цього, без відсутності політичної волі керівництва і системного плану поведення, вони нічого не зроблять. Тоді я вас питаю про план, про повернення. Я точно володію інформацією, що населення, яке залишилося на окупованих територіях, нас з вами... як українців, ненавидить. Воно каже, ви в нас все забрали. Більше того, вони кажуть, а чого це український уряд не платить нам пенсії, які ми заробили за все життя? І вони ненавидять Україну. Ви знаєте, і цим користуються. От ваше питання, велике спасибі за нього. А тому що оця інформаційна складова, вона абсолютно не працює. Вона ж правду не приносить. А чому наш уряд не забезпечив, щоб на окупованих територіях знали, а те, що ми за роки війни виплатили 60 мільярдів гривень пенсій тим людям, які живуть на окупованих територіях. Вдумайтесь, 60 мільярдів гривень за цей час ми виплатили. Серед них ми виплатили і до цього часу платимо 40 тисячам пенсіонерам-військовослужбовцям. Деякі з них зброю в руках воюють з нами. Ми... всьому світу показуємо приклади, яких світова історія не знала під час війни. Війну не назвали війною.
Ми ще повністю оплачуємо цю війну. Ви ж уявіть, ця окупована територія 400 кілометрів відкритого кордону, навіть більше. Переміщення товарів, митних зборів нема. Підприємства або вивезені, або ті, що працюють, вони ж нічого в пенсійний фонд нам не платять. А в нас державного бюджету як пилососом іде туди, бо ми вважаємо їх своїми громадянами. Але ці громадяни навіть цього не знають, і ніхто це не популяризує. Скільки, чому? Скільки часу вам потрібно, щоб закінчити війну? Ви президент, пройшла інаугурація. Скільки часу вам потрібно для того, щоб закінчити? Ви знаєте, війну? Я тільки роблю перші кроки в своєму житті в політиці. Це перший раз, коли я фактично йду на вибори, щоб отримати виборну посаду. Я кадровий військовий, а не мрійник і не популіст. Війну закінчити скоро неможливо. Війна, яка у нас зараз іде, неможливо буде закінчити, поки ми не зрозуміємо. Якщо ми ці чотири складових – економіку, військову складову, політично-дипломатичну, серйозну, залученням Будапештського меморандуму, ми віддали третій ядерний арсенал у світі, збільшивши оборону безпеки так, як жодна країна світу цього не робила. А Кравчук тут був у мене в студії, він казав, що він до цього не причетний. То Кучма зробив. Хто зробив, Кравчук чи Кучма? Ви хочете мати прості я відповіді. Я хочу знати правду. Наше політичне керівництво було абсолютно не готове в ті часи для того, щоб вистояти проти тиску скоординованого не тільки Сполучених Штатів, а й Росії. Вони в чотири роки роззброїли нас. Там була повна любов на моїх очах. Перший заступник міністра оборони Мамедов і Строуб Телбот, вони майже обнявшись роззброювали Україну. А українці не мали досвіду, я маю вище політичне керівництво. Збройні сили весь час говорили, сигналізували. Я особисто підписував документ в 91-му році, будучи головою експертного, відповідальним вченим секретарем експертно-наукової ради, президентові, під підписом голови генерал-лейтенанта Оліновича, що тактичну зброю треба залишити, виробництво високоточної ракетної зброї треба залишити, шахтні пускові установки з нашими ракетами, нашого виробництва «Південмаш». Головки можна зняти, але ракети не знищувати, залишити на бойовому чергуванні, бо це основа нашої безпеки. Але рішення приймало політичне керівництво, яке було недосвідчене. І, очевидно, було також романтичне. Воно чомусь вірило, що Захід нас обнімить і завтра захистить. Але Будапештський меморандум – це знову брехня, що це аркуш папера, це міжнародний договір згідно з Віденською конвенцією 1969 року. Будь-який документ, як він називається, яка внутрішня процедура його ратифікації в країні, якщо він підписаний главою держави, або він підписаний міністром закордонних справ, це міжнародна угода. Крім того, згідно з цією конвенцією, якщо якась країна надала певні послуги свого боку, вона має по принципу взаємності отримати за це компенсації. Які компенсації? Нам було обіцяно недоторканність кордонів і застосування проти нас не тільки військової сили, а економічної, дипломатичної. Те, що ядерні держави не хочуть зараз мати клопіт з ядерною другою державою Росією, не значить, що ми не повинні бити в набати, інформаційно іти на ці країни, піднімати нашу діаспору, яка нас любить із-за кордону, вказуючи весь час, що нам робити. Де вона біля конгресів і парламентів цих ядерних держав, заставляючи їх виконувати зобов'язання по відношенню до України? Чому за стіл переговорів ми не можемо зібрати ядерні держави? Треба перше за все вимагати цього, як мінімум. Хочете виграти в лотерею? Купіть лотерейний білет. Спитаю Володимира Стритовича. Я не настільки досвідчений, як... Ні, я вас спитаю інше. Ваш гість. Я вас питаю все-таки як доволі радикального політика. Не того, який відноситься до партії, відповідно, а просто людину радикальних поглядів. Чи треба йти на компроміси з країною-агресором, з Російською Федерацією, для того, щоб був мир? У нас один кандидат президента сказав, що треба хоч на коліна встати. Я готовий хоч на коліна встати. Я хочу спитати трішки м'якіше. Чи треба йти на компроміси сьогодні з Російською? Знаєте, один великий англієць, який
Великобританію відстояв під час війни, сказав, що в Англії немає противників, вічних противників. В Англії є вічні інтереси. Так от цей компроміс повинен відповідати нашому інтересу. І він повинен закінчуватись там, де Україна буде втрачати. Чи то в територіях, чи то в 23 заводах, які вивезені вже із окупованої зони. Ось тут ми можемо говорити про компроміси. Все решта за дужками повинно бути. Розумієте? А коли ми займаємо угодовську позицію, і чого угодні, да? Ні, вибачте, ми не виховаємо нового покоління. І той фільм, який сьогодні говорили ви про Крути, да? Він показує, що юнаки, зовсім юні, да, курсанти, плюс декілька чоловік стояли насмерть, тільки щоб припинити ворога. Аналогічна ситуація і сьогодні. Компроміс може бути до тієї межі, наскільки це вигідно державним інтересам України. І сьогодні, я вам одну деталь тільки скажу, да, я з народним артистом Паламаренко організовував один вечір, такий благодійний на підтримку воїнів АТО. Небагато людей, але зібрали 11 тисяч гривень. Ну, що з ними робити? Куди 11 тисяч дітей? Ми прийняли рішення перед Новим роком занести воїнам-ампутантам госпіталь, які втратили кінцівки, чи ногу, чи руку. Знаєте, це болюче враження, коли ти йдеш і вручаєш їм по 500 гривень, а їх там було 22 чоловіки якраз, да? То вони всі казали, чого ми сидимо в окопах. І мені наводять цифру, наприклад. Да? Ми за цей час втратили 350 воїнів от період перемір'я Мінська-2. Якби ми здійснили наступальну операцію, да? То ми втратили, можливо, стільки, але територію ми відстояли. І я не знав їм, що відповісти. Кажу, хлопці, вибачте, але є головнокомандуючі, є ті, які розробляють стратегію ведення війни. Що, як досягати? Туди сходяться розвідка, інформдані, об'єктивні домовленості з дипломатами, підтримка, озброєння, мирне населення. Агентура, все в комплекс туди входити, розумієте? А зараз говорити, що ми шапками закидаємо, неможливо. Ви мені колись сказали про втрачені території, співрозмірність з втраченими людьми, а на початку сказали про відомого англійця Черчилля, то я чомусь пригадав історію з Дюнкерком і наступом німецьких військ на цю територію і захистом. Скільки втратили і скільки відстояли. Чи потрібно сьогодні йти на компроміси з Російською Федерацією? Давайте подивимось графіку. Студія. В українців запитали, чи треба, на їх думку, задля миру йти на компроміси з Росією та керівниками самопроголошених Донецької та Луганської республік. Тільки понад 16% опитаних згодні на мир за всяку ціну і готові погоджуватися на будь-які компроміси з ким завгодно і про що завгодно. Більшість же українців, навіть більше за половину опитаних, задля миру ладні погоджуватися на компроміси, от тільки не на всі. І майже 18% людей впевнені, що жодні компроміси не владнають конфлікт на Сході, а мир може встановитися лише з позиції сили, коли одна зі сторін врешті переможе. Решта ж, а це майже 15% опитаних, відповісти на таке запитання не змогли. Сьогодні Ігор Смішко як кандидат в президенти. Що готовий зробити для того, щоб миротворчі сили потрапили на територію України? І чи потрібні тут миротворці? Чому питаю? Ми вже бачили з вами миротворців в країнах Африки. Ми бачили миротворців під час конфліктів на Балканах. Чи не станеться такого з Україною? Я боюсь, що поява миротворців буде дорівнювати розпад країни на клаптики. Як військова людина кадрова, з моїм досвідом в керівництві в сфері національної безпеки і оборони, я вам не можу говорити неправду. У нас був шанс в перші 3-4 дні, коли починалася анексія Криму, при політичній волі і взяття на себе відповідальності в ті часи Верховного Головнокомандуючого, ми могли привезти в Київ цих заколотників. І я впевнений, якщо був наданий наказ тим силам, навіть з урахуванням, що через декілька місяців вийшло тільки 5 тисяч, якщо б ми захищались, у нас не було б анексії Криму і не було б війни на Сході. Але війна, ініціатива і час, він не повертається. На сьогоднішній день машина найбільшої армії в Європі
фактично вся розвернута на наших кордонах. 150 тисяч готових для атаки вишколених, підготовлених, відтренованих військ. Друга ядерна держава в світі, з якою не хочуть ніхто воювати. А союзників нема. НАТО і Захід за нас воювати не будуть. Це будь-яка брехня. Це аксіома. Це аксіома, абсолютна аксіома. І в цих умовах єдиний спосіб для нас – це негайно проводити серйозні реформи всередині політичної системи, економіки, створювати міцну економіку, рівень життя піднімати до стандартів європейських, не приєднуватись десь, а подувати тут найвищі європейські стандарти. Це друге, не пусті слова. Маєте програму, ви маєте команду для цього? Безумовно. Для цього, по-перше, ознайомтесь навіть з моєю президентською програмою, а по-друге, це тільки ж тези. Ця програма підготовлена і буде оприлюднена в найближчі дні. Взагалі, стратегія... Вона відрізняється від того, що на сайті ЦВК. Я читав ту, що на сайті ЦВК. Та, яка з 95 сторінок зробили в формі те, що ЦВК прийняло. І там не все, там тільки 7 перемог визначені тезово. Ця програма буде опублікована найближчі дні. По пунктах. Що робити в силовій системі, як відновлювати економіку, які реформи в політичній системі, які реформи в гуманітарній, культурній системі. Все. Всі питання там є. Це для того, щоб відновити економічну могутність держави. Перш за все, зупинити подальшу деіндустріалізацію. Ну, якщо за год океан, де найбільше у нас сухий док в Європі, який будував авіаносці, за гроші йде в якусь приватну структуру. Якщо у Южмаш, Південмаш, він фактично сьогодні теж на межі зруйнування. Якщо ми втрачаємо Мотор-Січ, де найкращі двигуни, якщо в Харкові Турбоатом на півмільярда замовлення для турбіни, доларів, які могла б дати на 4 роки роботу, ми віддаємо китайській фірмі турбіни для нашої гідроелектростанції, це ж антидержавна політика. І хто говорив, що декомунізація дорівнює деіндустріалізації? Ми що хочемо з категорії другої ешелона країн індустріальних перейти в третій, відкриваючи повністю свої кордони для ринку індустріально розвинутих країн? Не питаючи, ви хочете у нас скупувати сільхозпродукцію? Поставте сюди макаронну фабрику. Ринок, ми зробимо, ринок землі відкриваємо чи ні? Ринок землі не можна зараз відкривати, поки не створені умови. Ви бачили, кадастр у нас повний. Ви бачили ринкові ціни на землю. Ми захистили своїх громадян. По-перше, по землі. Відчуваю, от відразу по землі вам Смишков хочу сказати. Вже політик, я вам хочу сказати по землі. Я 4 роки працював в Сполучених Штатах. Я багато разів був в державі Ізраїль з візитами. Ви купіть ізраїльську землю, або ви купіть американську землю без того, що ви повинні знати, що там є право остаточної власності федерального уряду на цю землю. Українська земля може належати тільки громадянам України. Вона може в оренду здаватися, але з правом повним забрати назад власність держави. Взагалі, це Конституція говорить про те, 13 стаття, що земля і надра належать народу України. І про що ми говоримо? Коли ми навчимося виконувати Конституцію? Коротке питання до пана Стритовича. Миротворцем в Україні бути чи ні? Миротворці не панацея. Миротворці – це ті санітари, коли приходять уже тоді, коли неможливо будь-яким шляхом бути. На сьогодні неможливо, нема підстав. Я не немає згоди всіх учасників конфлікту. По миротворцям. Я був учасником двох закритих зібрань експертів високого рівня в сфері безпеки, де ми підготовили перші плани по веденню миротворчої місії. 20-30 тисяч миротворців, скільки це коштує, яким чином вони війдуть, як вони будуть закривати кордон, місцева адміністрація. Два раунди дуже важких, вищих професіоналів, американських, західноєвропейських, представників Росії вищого рівня. Але все це впирається в одну річ. Росія, відчуваючи слабкість і нашу, і Заходу,
вона весь час робить такий сценарій, при якому ця гнойна гілка повинна стояти в тілі України. І я не вважаю, що ця місія без зміцнення економіки, збройних сил наших, без зміцнення нашої дипломатичної спроможності і інформаційної в цих чотирьох елементах, вона зможе мати успіх. Ми говорили про Вінстона Черчилля. Перед Другою світовою війною він сказав такі слова. Той, хто між війною і миром обирає втрату гідності і честі, отримає і війну, і втрату гідності і честі. Україні потрібен мир, але не за будь-яку ціну, а перемога. Студія, давайте подивимося, де все-таки треба розмістити миротворців після того, що сказали пан Стритович та пан Смішко. В українців запитали, якщо миротворчі сили будуть введені в Україну, то де, на їх думку, вони мають бути розміщені. Понад 15% опитаних вважають, що на лінії розмежування військ України з так званими ЛНР та ДНР. Більшість же людей, а це понад 44%, переконані, що миротворців треба поставити на всій території районів Луганської та Донецької областей, зайнятих так званими ЛНР та ДНР, впритул до кордону з Росією. Водночас майже стільки ж опитаних визначитися зі своєю позицією щодо цього питання не можуть. Власне, сьогодні я дозволю собі зробити короткий бліц з кандидатом в президенти. Я задаю короткі питання, ви дуже коротко відповідаєте. Чи підтримуєте ви ратифікацію Римського статуту для того, щоб Україна стала повноправним членом Міжнародного кримінального суду? Безумовно. І відкрито з першого дня за це виступав. І не розумію, чому наша влада це не робить. Чи будете ви ініціювати закріплення в Конституції національної автономії для кримських татар? Так. Чи підтримуєте ви заборону російських фільмів, розповсюдження книжок, виданих в Росії, блокування російських телеканалів, соціальних мереж? Поки ми в стані війни, це правило війни. Чи є у вас план подолання наслідків війни та пошуку балансу між прощенням та покаранням і поверненням цих людей на територію України? Прощення злочинів неможливе апріорі. Мирне населення, яке стало заручником ситуації, воно навіть не повинно прощатись, воно наше мирне населення. Злочинці повинні бути покарані. Чи готові ви підтримати ратифікацію Стамбульської конвенції про протидію домашньому насильству? Безумовно. Чи вважаєте ви, що Україна зобов'язана виплачувати пенсію всім мешканцям окупованих територій Криму та Донбасу? Держава здатна диференціювати, кому виплачувати, жертвам, які залишились там, чи тим, хто з зброєю в руках стоїть проти нас? Скажіть, будь ласка, ви вже президент, ви в Давосі. Ви перемогли, ви повернули Україні Донбас та Крим. Зверніться до українців коротко англійською мовою зараз, як до мене, як до свого виборця, що ви повернули Україні Крим та Донбас. Хочу почути, як майбутній президент говорить. My dear friends, I'm very happy that all European community, not only European, but Euro-Atlantic community, accepted us as the member of this community with the high developed economy, prosperity, and the strong army, which can define any aggression against the biggest country in the Europe, my native Ukraine. Дякую. Ви вірите цьому кандидату? Я зрозумів навіть, що він сказав англійською мовою. Як йому можна вірити? Я підтримую його, звичайно. Сьогодні ми дуже багато говорили, і я як адвокат, як ведучий, як журналіст можу точно сказати, доказ знайдено було. Є кандидат, який може говорити англійською мовою, і який сьогодні може бути одночасно лідером і головнокомандуючим. Я вірю цьому кандидату. А від себе хочу додати, що ваш бюлетень – це найбільша зброя, яка іноді вбиває швидше, ніж куля.